сьогодні четвер, і ми зараз їдемо до Христинки. В неї сьогодні день народження, 20 років. Христі, ми тебе ще раз вітаємо. Щасечко, здоровечко тобі. Я вже її привітала сьогодні зранку по телефону і в контакті. Яська якраз з гімнастики прийшла. Так що їдемо зараз до Христинки, будемо її вітати і святкувати. Як ви займалися? Давайте. Чудесно! Угу. І зараз ми вийдемо на ліпше освітлення. Я вам перекажу все. Ні, я скажу, що ми... Або, їдь, будемо говорити. В общем, Юрку ми любимо дуже жерти. Я не знаю, чи є такі люди, які люблять так жерти, як ми. І з понеділка ми сідаємо. Ні, ми не сідаємо на дієту. Сідаємо. Чекай, вийде на світло, щоб... Так, як я сказала, що ми любимо дуже їсти. Їсти це м'яко сказано, іменно жертва. І сідаємо з понеділка на магію. Вставлю вам квадратик, ссылку, ну як називається ця програма, вона вже є в андроїді, в плеймаркеті, називається магія. І там розписано кожен день, що їсти, зранку, обід і вечором, вона триває 30 днів. Проте нас хватає на 2 тижні. Я за 2 тижні скидую 4 кілограми, навіть деколи 5. І саме прикольно, саме класно то, що скидується, ну, забирається жир з живота. Тому що ніяка, ну, вправа туди-сюди, воно треба довго. А за 2 тижні на магі реально робиться талія. І железних 5 кілограмів, ну 5, так, 4-5 кілограм за 2 тижні я скидую. От. Сідаємо, тому що вже бачу, що вже я починаю надуватися. З понеділка чи може зараз Юрка з суботи? Я з понеділка, з суботи, що будемо пакувати. Ось. А Юрка переважно худає на 10-15 кг. Ну, по ньому так незамітно, бо в нього вагає. Бо мені замітно. Навіть по відео замітно. Я деколи, на деяких відео в мене є лице таке менше, є більше, ну там. У мене коливається від 60, коли я їм, коли я худа, 55-54. І так в мене піднімається до 60. Я бачу цифру 6 першу, знову сідаю на дієту і скидую до 55-54. Так от в мене вона виходить. Як ви догадалися, то в мене вже зараз цифра доходить до 60. І потім я буду важити 55. І на протязі тих 2 тижнів я вам буду скидувати, ну, буду знімати відео. І чого ж ти несеш капітку? Як ми... Ага, хто ходає, знаєш, як цікаво, неправда. Будемо, коротше, скидувати відео період нашої дієти. Це нелегко, ходиш злий, голодний, ну, але вона ефектна. І ще хочу сказати, якщо хтось хоче теж ходати, сідайте разом з нами. Ми з понеділка, це буде число 26 числа, з понеділка ми сідаємо на 2 тижні, ну, якщо ми зможемо, то може і на 3-4 тижні, ну, 2 тижні железне. Сідайте з нами і будемо обмінюватися під відео там, або в контакті, смс-ками. Один одного підтримувати, бо це дуже тяжко, щоб ви знали. Але ефектно. Я такі люди, що дієта ціле життя і нічого. Ну ми про таких зараз не говоримо, ми про таких говоримо, хто любить їсти. А потім їсть, злиться, що наївся, голодний злий, нажерся злий. Це от, що я говорила, що я люблю жерти. Так, Свєта спекла Христинці такі пірожні і такі два торта, капець. Для нашої квіточки. Це наша квіточка. Оце та квіточка, який сьогодні двадцятник. Коротше, зараз ми сідаємо і будемо забавлятися.